Сьогодні у Тернополі урочисто зустріли плащаницю Пресвятої Богородиці з Єрусалима. Хресним ходом святиню перенесли у храм Віри, Надії, Любові та й Матері Софії, що на вулиці Коновальця у Тернополі. Там святиня перебуватиме до завтра, 17 жовтня, до 15 години. Помолитися та приступити до плащаниці Пресвятої Богородиці можна буде і вночі. Храм Віри, Надії, Любові та їх Матері Софії буде відкритий постійно. Вночі там відправлять святі літургії. Нині ця святиня з нами. Спасибі Господі вас, що ви прибули, щоб зустріти і поклонитися їй. Плащаниця Пресвятої Богородиці знаходиться в Єрусалимі на подвір'ї Гефсиманської обителі, так званій Малій Гефсиманії. Зберігається вона праворуч біля вівтаря на великому храмі, розташованому навпроти гроба Господнього. Плащаниця знаходиться перед шанованою іконою Божої Матері Милостивої, прикрашеною кількома низками намиста і прикрас, принесених за численні зцілення. Цю ікону перед началом свята Успения Божией Матери в Иерусалиме выносят Сионскую горницу, где Божа Матерь почила, и несут, похоже, как мы несли через все місто Иерусалим, Гефсиманию, де гробниця Божої Матері. Після Тернополя до плащаниці Пресвятої Богородиці з Єрусалима можна буде приступити та помолитися у Почаєві. 17 та 18 жовтня святиня перебуватиме у Свято-Успенській Почаївській лаврі. Далі плащаниця буде у Львові.